Привіт! Сьогодні я розкажу вам про книжку відомого українського сценографа Михайла Френкеля. Книжка називається «Современна сценографія», і в неї є ще така підназва в дужках «Некоторі питання, теорії і практики». Як бачите, вона є російською мовою, але вона видана в 1980 році у Києві видавництвом «Мистецтво». Чому я розказую вам про книжку, яка видана в 80-му році? Справа в тому, що я дійсно з самого початку планував розказувати вам, принаймні першочергово, про книжки, видані за часи Незалежності України. Але саме ця книжка є перевиданою у 2017 році у Києві. І фактично це не та сама книжка. Лише в мене в домашній бібліотеці є от саме така більш рання її версія. В чому взагалі цікавість цієї книжки і важливість цієї книжки? Не так багато сценографів у світі, не говорячи вже про Україну, пишуть якісь теоретичні роботи, тим більше видають цілі книжки. Ну, якщо не говорити про якісь мемуари і спогади, а власне, якщо говорити про якісь теорію, методику і так далі. А книжка Михайла Френкеля «Современна сценографія» – це фактично такий неофіційний підручник зі сценографії. Ця книжка насправді побудована так, як підручник. Михайло Френкель звертається до читача як до учня, як до студента. І поетапно розказує, що таке сценографія, як працювати з режисером, на що звертати увагу. І тут є багато цікавих моментів. Але, крім того, ще є такий цікавий момент, що, принаймні, моя версія книжки 80-го року, яка є у мене, звичайно, відчутно насичена такими відступами, як ми зараз скажемо, цензурно-благонадійними, чи не знаю, як ще це прокоментувати, тому що, окрім того, що тут дійсно багато всякого корисного і цікавого, періодично на сторінках можна зустріти такі речення на кшталт, що справжній художник-сценограф повинен бути озброєний передовою марксистською теорією, яка допомагає йому в будуванні нового мистецтва і так далі, і так далі. Або, наприклад, про те, що Лесь Курбас був провідником революційних ідей і працював, і все своє мистецтво спрямував на те, щоб поширювати теж там якусь марксистсько-ленінську ідею чи щось таке. Тобто я зрозуміла, що сьогодні ми можемо це все відкидати і читати власне те, що нас цікавить, і розуміти, що такі відступи були вимогою тогочасною, щоб книжка взагалі була видана. Але як для мене, людина, яка живе вже у 2020 році, це дуже екзотично, з таким знаком мінус, що ось сценографи, театральні художники, які, в принципі, завжди вважалися андеграундними, завжди вважалися такими, знаєте, першими концептуалістами, і що навіть вони, такі відомі, як Михайло Френкель, були змушені просто писати ось такі партійно заполітизовані речі в своїх книжках, присвячених мистецтву. От. Це такий маленький відступ. Я насправді лише бачив перевидання 2017 року і не гортав його, тому не знаю, чи збереглися в ньому ось такі речі. Але я повернуся до самої книжки і чому я про неї вам розказую. На сьогодні фактично в Україні немає підручника для сценографа. Існує ось така книжка «Современна сценографія» Михайла Френкеля. І багато хто дійсно її читає під час навчання, і я думаю, що для студентів вона взагалі прекрасна. Справа в тому, що
Михайло Френкель розказує про сценографію, розбираючи приклади вже здійснених постановок різних вистав відомими сценографами різних часів і авангардистами, і його сучасниками, наводить дуже багато цитат сценографів, режисерів у цій книжці. Робить багато якихось акцентів, дає поради про те, на що варто звернути увагу, про те, що сценографія – це давно вже не декорація, не ілюстрація, що це фактично концептуальне мистецтво. І тут багато в чому можна якби відчути ці співзвуччя з тим, про що говорив Данило Рідер, навчаючи в Академії мистецтв, наскільки я розумію. І стає зрозуміло, чому сценографія періоду з 70-х, 80-х років, чому вона зробила такий крок вперед. Тому що вона втікала, можливо, від соцреалізму в концептуалізм. Це моя якесь таке розуміння цієї книжки, зокрема. Але про саму книжку. Як бачите, вона невеликого розміру, в твердій політурці. В ній є ілюстрації, як чорно-білі, так є і підбірка, зараз пошукаю, кольорових ілюстрацій. Переважно це макети або ескізи сценографії. Тут мова йде саме про сценографію простору. На костюми тут фактично не звертається особливої уваги. І тому цю книжку варто читати, якщо дійсно ви працюєте більше з простором сцени. Хоча основні закони, звичайно, і мистецтва, і сценографії, вони спільні для всього. Як ви бачите, тут такі картинки. Тут є і макети самого Михайла Френкеля, і багатьох відомих художників, і того ж Петрицького, і іноземних, закордонних авторів, і нашого лідера. Тобто, фактично, все, що Михайло Френкель вважав вартим уваги в різних напрямках, в різних концепціях, він тут представив. Ця книжка дуже корисна, тут дуже багато приділяє уваги виробничим моментам, опису реального процесу роботи над виставою, як говорити з режисером, як наводить приклади, як він зустрічався з режисерами, з якими співпрацював, обговорював свої ідеї, як вони спілкувалися, наводить приклади якихось несподіваних етапних таких рішень зі світової сценографії і дає якусь свою певну, не те щоб оцінку, а своє пояснення, чому це цікаво і чому взагалі художник може ставити не буквально, а може ставити свій власний світ. Це ще на початку книжки він зазначає, що зверніть увагу, що начебто є одна п'єса, умовно, Ромео, Джульєта або Гамлет, але в світі є десятки, сотні, тисячі абсолютно різних візуальних рішень цієї однієї п'єси. І що це означає, що єдиного вірного або єдиного там доцільного рішення не існує. І що всі ці рішення, які він наводить, вони дійсно є такими зразками високого мистецтва, театрального, сценографічного. Тож, тут насправді ця книжка, яка вселяє таку надію і віру в професію сценографа, як на мене, тому що тут, власне, портрет художника-сценографа такий. І сам процес подається доволі цікаво і оптимістично. Де книжку цю купити? Насправді я її купив так само на OLX за якісь там 80 гривень.
А я пошукав також в інтернеті, що ось книжка перевидана ця у 2017 році, так само на OLX і на інших таких сайтах продається там за 200-250 гривень. Якщо у вас дійсно з'явиться бажання купити цю книжку, почитати її, мати її вдома на поличці, то сьогодні це не є велика проблема, і як то кажуть, Google вам у поміч.